аспіранти з Альма-Матер посівати зібралися. Щоб спільноту привітати, та на втіху розійшлися. Сію, посіваю. З Новим роком всіх вітаю. Щоб в науці вам жилося та за дому не збулося. Щоб за планом все горіло та за грантом шелестіло. Щоб, як квіти надбання, прославляли все життя. На щастя, на здоров'я, на новий рік. Щоб наука була краще, ніж торік. Результатів аж до стелі, а впроваджень по коліна. Та щоб у керівника голова не боліла. Сію-сію посіваю, я журнал не оминаю. З Новим роком, щоб вам мати, маю зараз віншувати. Щоб у Скопусі стаття вийшла зразу і не одна. Доброчесність, як сестра, з кожним словом поруч йшла. Цитування на потіху, і грошей за це співміху. Сійся, родися, мета, завдання, об'єкти, суб'єкти і тема моя. Щоб у полі України, науковець виростив зернину, щоб вона вродила свій врожай, во славу захисників, во славу країни, ми спечемо свій каравай. Шановні адміністрації університету та наукові керівники, ми вітаємо вас із прийдешніми зимовими святами. І щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, сили, світлих вражень від життя та непохитності у виконанні своєї великої місії та праці.